значить навкрест, торкнулися п'яточки і вернули ручку. Навкрест. Матвій, не уважно. Раз, два. Наше тренування розпочинається з вітання. Це «Слава Україні! Героям слава!». Далі в нас слідує розминка і по плану вже те, що ми запланували, виходячи з попереднього тренування. Вигинай сіночки! Терпи, терпи! Це початок тренування з рукопашого пака. Його проводить Влад Лавнікович. Він почав займатися цим видом спорту 12 років тому. І присів. Нанесли над ним. Нанесли удар, присіли ви, він наніс. Це українська система виховання молоді, українське бойове мистецтво, таке саме, як і інші національні види спорту, як бойовий гопак, як спас, хортинг, козацький двобій. Все на основі танцю гопак, який є бойовим танцем. Ось рукопаш гопак увібрав в себе найкращі здобутки взагалі лицарської культури українського народу. Руки опускаєш вище, вище руки тримаємо на захисті. Давай. На. Вал розповідає, на початку повномасштабної війни призупинив тренування, бо пішов захищати Україну. Був добровольцем батальйону «Карпатська Січ». Він боронив Київ, потім був на Харківщині. Зараз Влад тренує дві групи – старшу, до якої можуть долучитися і дорослі, та молодшу. Розповідає, наймолодший учасник тренувань мав 2 роки 4 місяці. Своїх учнів називає козацтвом. Я ставлюсь до них не як до дітей, а як до рівних собі і з позиції, припустимо, ну, старшого брата. Ось, що вони менші, мої брати, а я старший брат, виходячи якби, з прожитих років, зі свого життєвого досвіду, своїх навиків. Ось, і з такої позиції намагаюся їм це доносити. Ну, де поєдинок? Нанось, нанось. Хорошо. Давай, пробуй, От так. І рухаємось. Влад розповідає, проводить з хлопцями показові виступи. Цього місяця виступали на відкритті табору «Подільська-Волинська Січ». Одинадцятирічний Андрій Демчук навчається гопака з 2 класу. Карате, як на мене, в Україні би не мало бути того, що карате – це більше якийсь китайський вид спорту. Ну, український – це бойовий гопак, і всі би мали сюди ходити. Наразі найменший учасник – Матвій Бесараб. Йому 4,5 роки, почав займатися рукопиш гопаком з 3. Ми там боксуємо, в рукавички вдягаємо, самі любимось. Тимур Ященко приїхав з Херсона. Каже, приєднався до занять рік тому. Тут багато інтересного і багато тут, багато тут рухів, і мені це дуже подобається, бо так я стаю вправнішим і вправжнішим. І мені це дуже корисно. Тимура з тренувань чекає його мама Марія Ященко. Каже, обирали такий вид спорту разом з сином. Що може бути більш актуальним, ніж навчати виховати патріотів, майбутніх захисників. Дітей переселенців і дітей, у кого батько або мати в ЗСУ, Влад тренує безкоштовно. Ця система працювала ще відколи почалося спочатку АТО, потім ООС. Це такий невеличкий вклад, як ми можемо віддячити ось за їхнє служіння Україні. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.